ступінь насиченості киснем крові, пульс, температура. І це далеко не всі переваги цих сучасних моніторів. Їх лікарі обласної дитячої лікарні отримали під ялинку напередодні. За Миколая медикам традиційно став Всеукраїнський благодійний фонд «Допомагати просто». Структура технічно підсилила одразу два невідкладні відділення лікарні. В основному це для двох відділень – нашого і реанімації новонароджених. Всього персоналу полегшить, це раз. По-друге, діти в нас, найтяжчі діти з лікарні, вони знаходяться в нас. Монітори відслідковують всі життєво важливі функції. Зміни в стані кожної дитини можуть проходити миттєво, і монітор це зразу буде бачити. І відповідно давати звукові сигнали. За словами лікарів, ці монітори нагляду пацієнта будуть контролювати показники життєдіяльності дітей цілодобово. Медики матимуть змогу бачити динаміку дихання, пульс, тиск, температуру та навіть насиченість крові киснем. А це технічний крок вперед, переконують лікарі. Ще хочу подякувати Приватбанку за те, що безкоштовно подарував на День Святого Миколая такий подарок. Що у нас дві реанімації, одна реанімація – це де діти лежать до року, до одного місяця, а тут діти лежать до 18 років, одного місяця до 18. На даний момент ви бачите, що діти вкрай важкі, які знаходяться на інтенсивному лікуванні. Таке технічне підсилення обійшлося у понад 200 тисяч гривень. Гроші на придбання апаратури зібрали разом із Всеукраїнським благодійним фондом «Допомагати просто». Суму спільними зусиллями склали пожертви небайдужих клієнтів Приватбанку та його співробітників з усієї України. Поява такого обладнання значно полегшить роботу медперсоналу та дозволить лікувати маленьких пацієнтів з ювелірною точністю, кажуть фахівці. Очень приятно, что в области есть такая социально ответственная компания, которая регулярно заботится о лечебных учреждениях области. Сегодня мы действительно получили современное оборудование, и без данного оборудования ни одна больница такого уровня существовать не может. И ни одна современная реанимация без мониторов слежения, без качественных мониторов слежения нормально работать не может. Подібне технічне підсилення фонд «Допомагати просто» надає низці черкаських медзакладів, констатує очільник профільного управління. І на цьому зупинятися не збирається, додають вже приватбанківці. Хочу запросити всіх небайдужих українців долучатися до цієї акції. Це дуже просто. Ви можете знайти на сторінці в інтернеті, на сторінці благодійного фонду «Допомагати просто», реквізити, куди перераховувати, в будь-якому банкоматі Приватбанку, Приват24. Долучайтеся. Ми разом з вами зробимо нашу країну краще, а наших людей і дітей здоровіше. Зробити країну краще, а дітей здоровішими може кожен. Рятівний внесок всі бажаючі можуть зробити на сторінках фонду у соцмережах, банкоматах, терміналах Приватбанку та через інтернет-банк «Приватбанк24». Допомагати дійсно просто.